Владиславу Яровому 23, і він студент одного із запорізьких вишів. Кілька років тому хлопець захопився гирьовим спортом. Сьогодні під час Покровського ярмарку спортсмен збирається встановити національний рекорд України. Владислав із зав'язаними очима жонглюватиме гирею. Аналогічний рекорд було зафіксовано ще 2013 року. Тоді рекордсмен підкинув гирю 17 разів за 24 секунди. Наш Владислав вирішив значно ускладнити завдання. Владислав Яровий бере гирю важчу, ніж попереднього рекордсмена, 34 кілограми. Буде китків гирі більше, ніж попереднього рекордсмена, і відповідно тривалість часу також має перевершити попередній рекорд. Після того, як м'язи розігріто, Владислав разом із суддями проводить контрольне зважування гирі та стає на позицію. Всліпу підкидає гирю вагою у 34 кілограми 40 разів за 1 хвилину і 14 секунд. Владислав Яровий отримує сертифікат про рекорд. Найтриваліший час безперервного жонглювання всліпу гирею з подвійним обертом. Новий рекордсмен України! Своєю перемогою Владислав завдячує тренерам та дружині. Каже, що без їхньої підтримки не зміг би досягти такого результату. Переповнені емоції. К этому йшов дуже довго, майже год усердних тренувань. Це просто іздевательство над організмом, над собою. Наконец-то це все свершилося. До чого йшов, до того і прийшов. Дякую всім, хто підтримував мене. Катерина Ганжа, Павло Олійник, телеканал Z.